Всім привіт! Мене звати Саша Гуршій, і в цьому випуску хочу познайомити вас з чудовою п'ятіркою в Шарм-ель-Шейху. Це готель Монте-Карло. Два готелі на одній території – Монте-Карло та Монте-Карло Роял. Якщо ви вже відпочивали в цьому готелі, обов'язково залишайте свої відгуки в коментарях під відео, ставте лайк під цим відео та погнали на огляд! Лобі готелю Монте-Карло. Відразу звертаємо увагу на те, що лобі великого розміру. Стійка рецепції невелика, а от сам лобі вражає. І звісно ж тут панорамні вікна з чудовим видом на море та ось такий єгипетський фонтан. Відразу в лобі за рецепцією у нас знаходиться бар, на якому можна буде ввечері, в принципі, в день, взяти собі напої і на терасі відпочивати, пити шампанське або ж віскі-колу. Відразу поблизу рецепції є невеличкий торговий центр, де можна буде придбати собі сувеніри або подарунки при виїзді додому. Хоча, як на мене, краще поїхати в старе місто, там вибір буде більший. До того ж, до старого міста рукою подати. Готель Монте-Карло розташований в 20 кілометрах від міжнародного аеропорту Шарм-ель-Шейх, і час в дорозі від аеропорту до готелю займе приблизно 50-60 хвилин, і це при умові заїздів в інші готелі. Якщо ви будете бронювати індивідуальний трансфер або брати таксі, то час в дорозі буде всього лише 15 хвилин. До Наамабей 7 кілометрів, а до старого міста 2 кілометри. І, в принципі, всі сувеніри, всі покупки я вам раджу робити якраз в старому місті. Там найбільший вибір в Шармі. В цьому огляді я вам покажу номер делюкс з видом на море. Заходимо відразу в ванну кімнату. Тут у нас душ. Тут у нас туалет, дзеркало, косметика готеля, повністю весь набір. А в номері є ванна і основна кімната. Також є міні-бар. Міні-бар у нас в Монте-Карло заповнюється один раз при заїзді. В Роял Монте-Карло поповнюється щодня. У нас в номері дві бутилки водички, чіпси, кофейно-чайний набір. І хочу показати вам міні-бар. Ось. Заповнений він водою, швепсом, фанта, кола, сок та спрайт. Два великих односпальних ліжка. Знову ж таки, водичка. Плазмовий телевізор. Та балкон. У нас цей номер з видом на море. Море трішки далековато, але море видно. Та територію готелю. Всі ці номери можуть бути Connect. Ага, тут закрито. Можуть коннектитися, тому якщо ви приїжджаєте з сім'єю, то, наприклад, ви можете жити в цьому номері, а ваші діти через двері в наступному. А ось я зараз заходжу через інші двері в номер, який Connect. Він, в принципі, майже такий самий, тільки там у нас було два односпальних ліжка, а тут одне велике двохспальне ліжко. І все, в принципі, однакове.
Ще раз повторюю, що це номер делюкс з видом на море. Абсолютно по всій території готелю Монте-Карло в нас є Wi-Fi, він безкоштовний, ловить кругом, в лобі, біля барів, біля басейнів, в номерах. Тому сім-карту можна в аеропорту не купувати. Цього інтернету вистачає для користування та для вашого відпочинку. Цього в готелі два басейни, проте вони великого розміру і в зимній період підігріваються. Наш готель розташований на першій береговій лінії, має приватний пляж. На пляжі є шезлонги, парасольки, полотенця, проте захід в море виключно з пірси. На пляжі дуже красивий живий кораловий риф, тому якщо будете їхати в Монте-Карло, обов'язково беріть з собою маски, трубки. Тут є, на що подивитися. Ну і, звісно, є окремий пляж для гостей, які проживають в готелі Royal Monte Carlo. Там набагато менше людей. І, звісно ж, для цих категорій номерів, для цього готелю є додаткові привілегії. Друзі, хочу нагадати вам, що я створив закритий телеграм-канал, в якому зібрав 33 найкращих готеля Шарм-ель-Шейху, в тому числі і Монте-Карло. По кожному з готелів є актуальна інформація на кінець 2022 року. Я розписав, що змінилось, що додавалось, в якому готелі пройшла реновація, є контакти Guestrelation, а також величезна база якісних фото та відео 4К. Канал більше підходить для турагентів, тому що турагенти можуть користуватися матеріалом, публікувати фото-відео в своїх соціальних мережах, а також надсилати їх своїм туристам. Але якщо ви часто подорожуєте, вам цікава актуальна інформація по кожному з готелів, також можете долучатися. Посилання на канал в описі під відео. Якщо ви полюбляєте готелі з зеленою, великою, доглянутою територією, то вам 100% сюди. Тут дуже багато дерев, пальм, красивих кущів. Звісно, це все доглянуто, підстрижено і дуже приємно гуляти по такій території. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключне проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там, в закріплених сторіс, саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. І найближчим часом відпочивати в Монте-Карло будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під відео. Звертайтеся, буду радий вам допомогти. Мене звати Саша Гуржій. Від вас лайк та до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!